Вітна Любов Миколаївна. Перший, хто отримав сьогодні ключі від нового житла – переселенець Луганська Андрій. Віднині чоловік житиме у двокімнатній квартирі. Попав снаряд, вибило вікна, двері. От, ну і жити невозможно, тому от, жив тут в Айдарі. Звісно, не чекали такого. Думали, що там щось буде таке, ремонтик такий небольшой. А тут, звісно... У кожній квартирі своя кухня та санвузол. Встановлена сантехніка. Двокімнатну квартиру отримала і сім'я Якубенків з міста Голубівки. Чоловік каже, з вагітною жінкою покинули дім в грудні 2014 року. Син Степан народився вже на Луганщині під контрольній Україні. Ми тут тікали, бо там, ну, боялися, звісно. От. Спочатку проживали у тещі, ну а саме прийняти жити з батьками, це ж, ну, хоче ж розвиватися. Тут приїхали в Новодарський район, тому що я залізничник по професії, устроївся на роботу сюди, на залізну дорогу. У будинку може проживати 36 людей. Тут 8 однокімнатних та 4 двокімнатні квартири. Зокрема, є житло, пристосоване для людей з інвалідністю. Вхід до будинку обладнаний підйомною платформою. Реконструювали покинуту будівлю колишнього дитсадка за гроші уряду Німеччини. Європейські партнери виділили на це 14,5 мільйонів гривень. Виконав ремонт Український фонд соціальних інвестицій. За гранти Німеччини ми вже зробили реконструкцію 25 житлових об'єктів для внутрішніх переселенців. Це у 5 східних регіонах України. Реконструкція житла тривала понад рік. Неподалік будинку також збудували станцію водопостачання. Гроші на будівництво, це близько 1 мільйона 200 тисяч гривень, виділили з бюджету Новоайдарської ОТГ. Станція збудована практично з нуля, тут все було розвалено. Значить, зроблена скважина біля будівлі, і з цієї скважини подається вода на оці установки, які є, накопичувальні баки, тоді подається через фільтраційну систему жорсткої фільтрації очистки, а тоді на систему зворотнього осмосу. Заселитися люди мають упродовж місяця після отримання ключів. Мешканці будинку сплачуватимуть тільки за комунальні послуги. Договір оренди продовжуватимуть щороку за умови, що людина не купила власного житла. Данило Черниченко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.